Фольклорний пролог фестивальної програми представить доктор філологічних наук, професор Віктор Давидюк. Дорогі гості, добрий день. Сьогодні ми маємо унікальну нагоду серед зелені, трійці, серед зелені свят, які називаються зеленими, торкнутися до джерел тої музики, яку творив в цих місцях славетний композитор Ігор Стравінський. Можемо зрозуміти і відчути ту атмосферу, що переживали інші творці, які перебували у цьому місці саме в цей час, коли в цій лепесі, яка тут, вважалося, що приходили духи предків для того, щоб запліднити жито, пшеницю і благословити на новий урожай. Коли в човні пропливала весна і пливла до літа, тому що саме цими зеленими святами закінчується весняні, цикл весняних свят і починається наступний літній цикл. Так ось на пограниччі весни і літа ми маємо чудову нагоду розпочати сьогодні цей фестиваль веснянками, гаїнками, які були притаманні для цієї місцевості, які збереглися до цього часу завдяки фольклорним гуртам, завдяки ентузіастам, які бережуть усе народне, починаючи від вишивки і закінчуючи мелодією, танцем і іншими обрядовими дійствами. Сьогодні на цьому фестивалі будуть представлені найкращі і найавтентичніші фольклорні колективи, які відібрала і скомпонувала моя вихованка, науковий співробітник Інституту культурної антропології, кандидат філологічних наук Олена Білик. Дякую їй за цю допомогу і запрошую всіх переглянути фольклорну частину цього фестивалю. Скільки таїни, незвіданої таємничості містить у своєму змісті календарний фольклор. Надзвичайно архаїчний пласт пісенності. Лише чотири пори року, а скільки барв, скільки мотивів, скільки образів. По-різному постають ці річні цикли у календарно-обрядовому фольклорі. Найбільше веселощів, забав, різноманітних обрядових дійств припадає на літо і зиму. Натомість найбідніше у календарно-обрядовому циклі представлена осінь. Ну і залишається ще весна. Ця пора року у календарному циклі українців займає особливе місце. Пояснюється ця винятковість тим, що саме із весною, а не з зимою, як сьогодні ми розуміємо, пов'язувався відлік нового року. Із всіх пір року винятково весна виглядає, вичікували, запрошували, закликали якомога швидше. Отже, вона найжаданіша. Більш того, лише до весни зверталися як до живої істоти, до богині, або до вродливої дівчини чи панянки. Судячи із веснянок, з нею розмовляли, допитувалися про подарунки, отже вона багата і щедра. Очевидно, саме ця винятковість, потужність, багатогранність весняної пісенності розкрилася і перед композитором світового рівня Ігорем Стравінським. І також надихнула його на створення весни священної. Тож долучаємося і ми до цієї архаїчної таїни, до цієї древньої автентичної пісенності та народної музики. І тоді, можливо, нам з вами вдасться зрозуміти, звідки черпав натхнення Стравінський і де криються витоки джерел його майстерного творіння.
Прихід весни на Волинь, на Полісся, як зрештою і на всю територію України, починався із звучання веснянок. Їх виконавцями зазвичай були діти, адже вони вважалися зразком нерозтраченої життєдальної енергії. Тому саме діти повинні були виконувати ігрові та пісенні веснянки аграрного змісту, адже до початку вегетації рослин магічну силу росту їх мали власне саме вони. Отож, давайте простежимо за магією закликання весни у виконанні дитячого фольклорного колективу із села Льотниче Володимир-Волинського району. Керівник Людмила Гендис. Перші виходити. Ой, дерево, плен, дерево, зелено.
тобі скажу, конясь одна ти, як я тобі скажу, конясь одна ти, поїду в Росію, венчу шукати, да гей, поїду в Росію, венчу шукати, обіда в Росію і ваша усю, не знай, що вкорішую на Марусю, да гей, не знай, що вкорішую на я Петрівочка, мала Мишенька, дай не виспалась, невістошка. Жине великий, дрімаючи, на пеньке ноги збив. Розповсюджених розваг молоді навесні була так звана вулиця, своєрідні вечорниці парубків та дівчат просто неба.
згадки про влаштування таких забав маємо у текстах весняних пісень. Ой, пусти, мамо, пусти мене на вулицю, пусти, мамо, погуляти, весну красну зустрічати, свою красу показати. Вулиця зазвичай збиралася в одному або кількох заздалегідь визначених місцях. Але задля того, аби заманити на свою вулицю більшу кількість хлопців, могли відбуватись певні обрядові дійства. Один із них – принесення або закопування горщика з кашею. Сьогодні ми з вами можемо стати співучасниками вулиці, послухати веснянки, що виконувались у цей період, і допоможе нам у цьому фольклорний гурт Володимир-Волинського районного будинку культури. Керівник Людмила Оцалюк. Ой, рано, рано.
сказати, що ворожай нас був багатий. Каші ще й кулком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили. Ой, весно, весно, весняно, жаба повна лавечки Мар'яну, жаба повна лавечки Мар'яну. Ой, посіднися, сміливече, а я добрано ходили. Пшеніна каша, щоб щасливо нам жилося, родинонько наша. Закопали кашу, родино, щоб нам жето добре родило, і жетечко, і ячмінь, щоб щасливо жити усім. І жетечко, й говес, щоб живий був рід увесь. А в нас же ж кругом пшениць, там жетечко і пшениця, щоб було чим поживити. Ой, так і правда. Через Дунай кладочка лежала, ой, Маруся подила, двісті калена, молода дівчина, соловейко не ще пече, двісті калена, молода дівчина, соловейко не ще пече, прийшла до неї матінка. Матінко не узнаю, перевозу не даю. Місі калена, молода дівчина, соловейко не щепече. Прийшов до неї Василько. Твою знаю перевозу, я даю. Лісі калена, молода дівчина, соловейко не щепече. Лісі калена, молода дівчина, соловейко не щепече. Лісі калена, молода дівчина, соловейко не щепече. Ну що ж, як бачимо, вулиця відбувалась жваво, весело, з піснями, музикою і танцями. Від цього часу музики стали неодмінними учасниками всіляких вуличних гулянь. Тож запросимо і ми на нашу вулицю троїстих музик Локачинського районного будинку культури. Керівник Леонід Пилипюк. Thank you.
У передвеликодній період пріоритет у виконанні веснянок перебирають дорослі дівчата на виданні. Тому зрозуміло, чому основним мотивом пісень цього періоду стає парування молоді. Саме такі думки та бажання прочитуються у піснях, які виконуватиме для вас Ганна Павляшик із села Видричі Камінь-Каширського району. До нашого весняного дійства не зайвим буде запросити троїстих музик із села Овадного Володимир-Волинського району. Тут торба, слухай, зараз буде валити той барабанник. Забирайте мікрофон зразу. Я того теж бубенчика забирав. Ділей, забери. Забирай. Менше ревера давай. От.
Весняні пісні, своєрідний пласт календарного фольклору, відображається ще й тим, що вони, залежно від місцевості, часу виконання, тем, мотивів, образів, можуть отримувати від виконавців різні, а почасти і достатньо оригінальні назви. Веснянки, веснухи, веснівки, витягушки, постові пісні, подолянки, царівні, бабоньки, бородайки, оліндарки, рогульки тощо. Сьогодні ми з вами маємо нагоду почути Рогульку і Петрівку «Ой ти, дівчино» та «Червона калина» у виконанні Людмили Романовської, місто Нововолинськ. Ой, ти зайчі, буси весенькі, рано не рано, си весенькі. Не подходи близько мене, рано не рано, близько мене. Бо люди скажуть, люблю тебе, рано не рано, люблю тебе. А я родой буди до Бога, щоб я любила, аби Бога. Ой, ти, дівчина, ти червона калино, ой, чого ж твоє так лишенько змарні? Чи од вітрайку, чи од ясного сонеця, чи од любайка, що сидить ю? Хай буде постійно включено. Він там буде включати. Весільна пісня та петрівчана пісня «Петрівочка, мала ночка» представлена в репертуарі тріо Локачинського районного будинку культури. Керівник Світлана Власюк. Yeah!
пізніше буде. Завершенням усіх весняно-літніх гулянь, вечорниць, залицянь виявляється весілля. У давнину початок шлюбного сезону припадав на свято Купала. Нині ця прив'язка втратилась, і весілля функціонує як самодостатнє родинне дійство, вільне від будь-яких календарних обмежень. Весілля складне, багатогранне і доволі об'ємне дійство, у контексті якого звучали і пісня, і музика. Безперечно, лишитися осторонь і не помітити цього обряду не міг і Стравінський. Сьогодні до вашої уваги один з найбільш веселих, видовищних фрагментів весільного дійства у виконанні фольклорного ансамблю із села Жашковичі Іваничівського району. Спостерігаємо за тим, як голять дружбу. Там написано. Бо не піду, я заплачуся. По сухому парабачу додому вернуся. По сухому парабачу додому вернуся. Чи я не гарна, чи я не люба. Мити салами, не мати зеленого дуба. Мити салами, не мати зеленого дуба. Гуляй, гуляй, гуляй. Дружба, що сказати буде, прислухаймо. Дякую батькам молодих, що мені таку честь дали, мене дружбою на те весілля обрали. Я старався всім наливати, всім веселити, правда, і себе не минав дружбу. Але віру я не... Я співав, танцював, було навіть згодні. А тепер прошу матінку стола готувати, будемо молодих перепивати. Нехай гроші наші кишені множаться, домовляються, а молоді нехай добрі купаються. Поки ноги не помиєм, поки вони не помиєм, поки ноги не помиєм, поки вони не помиєм.
бабці треба дружбу брати. А хто не на бабку походить? Стіко діла, зараз побреємо, то ще й ноги помиємо. Ви ж як ти брився, то не брився. Та хлопці, я брився, і менше хіба дайте руки помиє, курве дарити. А дайте моя, хлопці, подивлюся. Ой, треба брити, треба брити, менше треба. Магнанічна, раз побрею її хватить. О, я тільки в стані, то вже йдеться. Знову понішуть. А в нашого дружби шейка тунельця, а приятна густренька. Раз втікнути дружбі може не бути. Та ж ви його заріжуть, чоловіче. Як не заріжуть, то й сам зі страху. Збільнюю, не журіться, я ж з тобою буду, я заміню. Весілля, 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 весіл
Треба поїхати, ну аж поїхати. Прошу світників коровайчати, корою почачувати і гостям роздати. Корові терпіться перла, а то мене тече на перло, а я тую терпіцю на голову, а я зою дівчину перлу, а я тую терпіцю на голову. А тепер свій цикл весняних творів пропонує фольклорний гурт «Родина Волинського училища культури і мистецтв». Це результат спільної праці гурту та звукорежисера Павла Завади. Прийшла, прийшла весна! Прийшла, прийшла весна! Весна, весна, весня! Наше свято продовжується. Концертну програму продовжує лауреат міжнародних конкурсів Наталія Дичук. Ігор Стравінський, слова Кохно. Пісня «Параші» з опери «Мавра». Концертмейстер, лауреат міжнародних конкурсів Олена Мацелюх. Ha ha ha!
А коробочка. Дитячого альбому «Тілібом». Сергій Рахманінов, слова Галіної. Романс «Здесь хорошо». Здесь хорошо,
Наталія Дичук та Олена Мацелюк. Друзі, запрошуємо на цю сцену дует Яна Каліновського і Марика Шлезера, Польща. Твір, який зараз прозвучить, написаний в Устилузі у цьому будинку. Отже, Ігор Стравінський, пісня для віолончелі і фортепіано.
Людомир Ружицький. Ноктюрн. Ян Каліновський, Марек Шлезер, Польща. Для мене є велика честь запросити на цю сцену наступних учасників нашого концерту. Лауреат міжнародних конкурсів Єлизавета Маньковська, Росія, та скрипка України Остап Шутко. Добрий день.
приємно сьогодні і почесно бути серед вас в рамках святкування дня народження нашого співвітчизника частково Ігоря Стравінського. Зараз його твір. Ви чули його мову, як музична мова багатьох композиторів 20-го століття досить складна. Але ми цим твором хочемо показати, що Стравінський також може бути цікавий для слухання і легкий для сприйняття. Я колись бачив фільм, де він після концерту з гарними дівчатами, з відомим скрипалем польським Павлом Коханським, і вони бавляться, грають в карти, п'ють вино. Наступний твір, мабуть, щось нагадує таку картину. Ігор Стравінський, «Танго». Музика не була, але в збірних концертах, коли багато виконавців і концерт, звичайно, досить довгий, треба знати міру. Тому наступний твір – це наш останній твір. Колись до мене після концерту підійшов один мужчина і каже: «Ну так ви добре граєте, але мені так подобається один прийом на скрипці. От коли ви щипаєте по струнах, от як на гітарі, ну от так мені от гітара, от я згадую». Не знаю, що він згадує гітару, ну от він згадує гітару, і цей прийом йому дуже подобається.
То для всіх любителів цього прийому, який називається на скрипці піцікато, для всіх любителів гітари і інших щипкових інструментів наступний твір. Лео де Ліп, піцікато. Єлизавета Маньковська, Остап Шутко. На сцені лауреат обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського, камерний оркестр «Кантабіле». Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Товій Рівець. Ігор Стравінський. Три номери з балету «Аполлон Мусагет». Перший номер – «Падеде». Другий номер – «Варіація полігімнії». Третій номер – «Варіація Аполлона». Thank you.
Богдан. Тобі не було? Що? Тобі не було? І на контрабас взагалі заборювали рамки. П'ятий мікрофон. Взагалі заборювали. Ні, на віолончелі менше. Контрабас заборювали. Давай ще основу. Одні скрипки ведуть, а ніж нема основи. Я контрабас заборювали.
Ірина Кирилівна, автор дивовижного за аурою «Молитва», виконує Солістка-Волинської гармонії, Солістка-камерного оркестру «Кантабілі», заслужена артистка України Зоя Комарух. Спасибо.
ще один всесвітньо відомий твір нашого видатного сучасного українського композитора Мирослава Скорика. Мелодія. Музика, я думаю, всім знайома. Де б вона не звучала, вона несе енергетику нашої дивовижної, неосяжної, такої поетичної, такої співучої і музичної української землі. Мирослав Скорик. Мелодія. Сьогодні розширену програму і все ж таки вважаємо за почесним для себе сьогодні, в такий день, в такому святому місці, перед такими дорогими слухачами, нашими дорогими гостями, зіграти якийсь полезненький фрагмент золотої діамантової світової спадщини вас. Один з найскладніших вокальних творів Джакомо Россіні – Тарантелла.
виконує солістка філармонії і кантабілі Ірина Малашевська. Українська народна пісня «На вулиці скрипка грає». Thank you.
Мама, Дуся, мене має, маму лицю не пускає. Ой, вибачи, очі сині, я побачив. Серце гине, серце гине, серце мріє, я побачу. Очі сині, серце грає, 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 і очі мої виграє. Всесвітньо відомий шедевр нашої національної музичної класи, який прикрашає світову музичну спадщину опера Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Що не мелодія, що не дієва особа, образ, легенда нашої національної історії. Пісня «Одарки» виконує заслужена артистка України Зоя Комарук. Зараз будемо діти, зараз будемо діти. Ще є, але щось. Ой, казала мені мати, що й на кого, щоб я хлопців у садочок не приношувала. Мати, мама, не приношувала.